Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про систему екологічного моніторингу. В нашій студії начальник управління з питань екології Дніпропетровської обласної ради Олексій Ангорець і депутат та вчений Павло Хазан. Павло Хазан – політик, громадський діяч, вчений. Автор наукових робіт в галузі екології, енергетики, економіки та статистики, поетичної збірки «Сі мол», «До мінор» та музичного альбому «Source». Учасник бойових дій, кавалер ордену за заслуги 3-го ступеню. Улюблена страва – риба, хобі – гра на класичній гітарі. Олексій Ангорець – заступник голови Дніпропетровської обласної ради по виконавчому апарату, начальник управління з питань екології, енергозбереження та інвестицій виконавчого апарату Дніпропетровської обласної ради. Освіта вища – Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, біолог. Еколог, громадський діяч, науковець – один із ініціаторів створення та авторів регіональної системи екологічного моніторингу Дніпропетровської області. Одружений, має сина. Хобі – акваріумістика. Доброго дня, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Доброго дня. Олексій, Павло. В комплексній програмі, екологічній програмі на 2016-2025 роки, це Дніпропетровської обласної ради, передбачено розвиток системи екологічного моніторингу. Що взагалі зроблено вже на сьогодні? Так, я почну цю тему. Дійсно, ще розробляючи цю програму, а я і Павло також були учасниками створення цього документу, тобто це головний документ для нашої області, який прописує розвиток екологічної частини для нас, що нам потрібно зробити, щоб краще стало стан довкілля та нашого здоров'я. Так ось, уже там ми заклали разом з колегами необхідність розвитку системи моніторингу довкілля, для того, щоб розуміти, що відбувається, які є зміни і куди ми рухаємося. І відповідно до цього документу, який був прийнятий в 2015 році обласною радою, далі було створено спеціалізоване підприємство «Центр екологічного моніторингу», яке і зайнялося саме реалізацією, головною частиною реалізації цього напрямку екологічного моніторингу. І стратегія закладалася таким чином, що почали ми взагалі з повітря, як найбільш такого, скажімо, того середовища, який, по-перше, впливає, доволі сильно впливає і на здоров'я людей, і є таким динамічним середовищем, яке змінюється. І, відповідно, якраз до цього і була створена система моніторингу атмосферного повітря, частина, яка дозволяє нам розуміти, що відбувається в області з повітрям, які викиди підприємств, які викиди транспорту, які, є, скажімо так, і спалювання, тобто багато різних впливів, які тепер ми маємо можливість відслідковувати. По-перше, відслідковувати доволі високоточними інструментами. Про концепцію я трошки далі скажу. І друге, дуже важливо, ми реалізували права людей до доступу до екологічної інформації, які нам гарантуються як Конституцією, так і Орхуською конвенцією міжнародною. Тобто кожна людина, кожен дніпрянин та мешканець Дніпропетровської області може отримати ось цю інформацію щодо стану якості повітря, так? Так, в цій частині це вже реалізовано. Де подивитися одразу, скажіть? Да, зараз є сайт «Екомоніторинг.Інфо», на якому розташовано так званий віджит, тобто це застосунок, в якому в реальному часі відображаються дані з цих станцій, які ми зараз маємо, станції моніторингу. Цей, скажімо так, проміжний такий результат, тому що наступним результатом буде створення мапи, вже більш такого комплексного відображення взагалі стану, про це Павло скаже детальніше. Ще декілька слів про на чому базувалася наша ідея розвитку моніторингу атмосферного повітря. Щоб було зрозуміло,
в країнах Західної Європи, у Штатах історично склалося так, що вимірювання стану атмосферного повітря йде зазвичай дуже таким коштовним, так званим референтним обладнанням. Це дуже великі кошти, які наразі ми не можемо вкладати для того, щоб розуміти повністю стан справ в Україні. Це дійсно дуже дорого для нас. Тому ми пішли таким комбінованим шляхом. Ми почали реалізацію з так званих low-cost-сенсорів, приладів, які є менш точними, проте які дешевше коштують і дають можливість ширше покрити територію вимірювання. Зараз ми маємо таку комбіновану. В нас також є референтні станції. Це високоточні. Високоточні. Так? І є обладнання менш точне, але як і в більшій кількості, і в поєднанні. Саме така комбінована система дає можливість зрозуміти, який стан середовища в нас зараз є і як впливає на здоров'я, в той же час не витрачаючи дуже великі кошти, які потребувалось повністю високоточне обладнання. Тобто краще на сьогодні розуміти, в принципі, якість повітря вже на всі Дніпропетровщині, так? Головне тут так. Головне, не чекати головне зараз, одне з перших бюджетів. Завдань для нас, ми розуміємо, що ми є промислово навантаженою областю, і що історично склалося, що доволі такі серйозні викиди в повітря, скиди у воду, тобто мешканці нашої області, вони доволі потерпають від екологічних проблем. Але, щоб перейти від таких загальних визначень, що в нас погано. Потрібно для прийняття управлінських рішень потрібно чітко розуміти, яка наявність, яких забруднюючих речовин, і відповідно до цього вже в перспективі проаналізувати та змоделювати можливість цих забруднень, щоб певні прогнози робити. І далі на основі вже цього робити управлінські рішення щодо того, який бізнес, де можна розвивати, давати рекомендації, як поводитися людям, як проводити навіть забудову подальшу. Тобто такі стратегічні для планування, регіонального планування речі, вони дуже необхідні для цього знання ситуації, тобто моніторинг. Зрозуміло. Я думаю, що Павло також додасть. Щодо екомоніторингу? Звичайно. Ну, це взагалі наша професійна з Олексієм діяльність. Наша спільна діяльність почалася 2000 року. А я ще до цього встиг попрацювати і в системі Академії наук, і в різних наукових організаціях, громадських, міжнародних. І, звичайно, що той досвід, який ми мали протягом своєї більше 20-річної роботи, нас наштовхнув на те, що треба все ж таки те, що є на сьогоднішній день найбільш сучасного, втілювати в життя і втілювати тут, в нашій Дніпропетровській області. Отже, те, про що казав Олексій, якраз електронні інструменти Орхуської конвенції, конвенції про доступ до інформації, доступ до правосуддя і участь громадськості в прийнятті рішень, власне, і реалізовані вперше в Дніпропетровській області в системі екологічного моніторингу. Ми, до речі, з Олексієм так сталося, що ми були одними із розробників цієї конвенції. Це було ще наприкінці 90-х років. І що важливо тут? По-перше, те, що ми на сьогоднішній день, вже з 2016 року ми відкрили цю мережу екологічного моніторингу. Центр екологічного моніторингу. Центр екологічного моніторингу і, власне, мережу, вже мережу з приладами. Тобто 2016 року, якраз у грудні місяці, трошки більше 4 років тому, була презентація вже першої робочої системи. І ця система вже на той момент віддавала в режимі онлайн кожної з певним там проміжком часу, ну майже там кожної хвилини, віддавала інформацію про стан навколишнього середовища. На сьогодні ця система зміцнилась і збільшилася. Ми вже маємо 14 таких станцій, ми маємо вже станції. 14 станцій на території області, Дніпропетровської області. Да, це ми говоримо про Дніпропетровську область. Взагалом кілька станцій знаходиться на території міста Дніпра. І це станції з так званим індикативним обладнанням. Про те, що, про що говорив Олексій, це те обладнання, яке недороге. Чому? Тому що ми вирішили зробити старт
за наявності можливості, тому що це публічні кошти, це кошти обласного бюджету, це кошти людей, які сплачують податки. Тому для нас було дуже важливо зробити старт і показати, що ця система працює. І дуже цікаво, що система екологічного моніторингу з 2016 року дала дуже потужний поштовх для розвитку і громадської активності. І ми спостерігали вже трошки пізніше, згодом, що декілька громадських організацій почали розвивати свої громадські системи моніторингу, і благодійні фонди почали давати навіть на це кошти громадським організаціям. І ми це дуже позитивно сприйняли, тому що з багатьма цими громадськими організаціями ми співпрацюємо. І сьогодні ми вже трошки відкриваємо завісу того, що планується до кінця року. До кінця року ми плануємо зробити обласну карту екологічного моніторингу. Це окремий проєкт в рамках системи екологічного моніторингу у співпраці з Дніпропетровською облдержадміністрацією. І в рамках цієї карти будуть вже надані і дані по обласній системі екологічного моніторингу, і по різних громадських системах екологічного моніторингу, гідрометеорологічного центру, і взагалі всіх, скажімо так, точках, всіх сенсорах, які надають будь-яку інформацію про стан довкілля. Тобто для нас цікаво, щоб, по-перше, аналізувати повністю весь обсяг даних, а по-друге, надавати громадськості, відповідно до Орхуської конвенції, максимально адекватну інформацію і максимально повну інформацію про те, що відбувається довкіллі. Звичайно, що з урахуванням того, що є система, в якій прилади сертифіковані, і є системи громадські, які є, звичайно, чудовою ініціативою, але треба зважувати на те, що це обладнання не є сертифікованим. І ще додам. Ця інформація буде зазначена також там, звичайно, на мапі? Звичайно, так. Це буде все зазначено на мапі. І ми ще, значить, я анонсую, що буде до кінця року, ми відкриваємо першу в Дніпрі станцію екологічного моніторингу із референтним обладнанням. Таке референтне, тобто високоточне, дуже дороге обладнання. Вже відпрацювало майже рік в станції, в мобільній станції моніторингу ЕОЛ-1, яку ми теж працюємо в рамках системи моніторингу. А сьогодні, от до кінця року, планується відкриття такої станції, вже стаціонарної. Вона буде відкрита поблизу Дніпровського металургійного заводу, Коксахіму, тобто в тому районі, який на сьогоднішній день один із найбільш забруднених районів міста Дніпра. Тому ми прийняли таке рішення, звичайно, не просто так, ця точка була визначена із серйозним науковим обґрунтуванням. Незважаючи, що ми теж вчені з певним досвідом, ми співпрацюємо в тому числі із Дніпровською політехнікою, і разом у нас був такий спільний науковий проєкт в рамках системи моніторингу, ми визначили таку точку. Я ще додам, що ще і проєкт розроблявся департаментом декілька років тому взагалі щодо розташування. Щодо розташування всіх точок по Дніпропетровській області. І третє, що ми плануємо зробити, це знову ж таки анонс до кінця року, ми відкриваємо в Дніпропетровській області першу стаціонарну водну станцію. Ми вже працюємо більше року, ми працюємо вже з водними приладами, у нас є прилад Хоріба японського виробництва, дуже класний прилад. І ми зараз проводимо, власне, і моніторинг поверхневих вод в рамках співпраці з Дніпровською міською радою. А це буде перша стаціонарна станція, яка розташована на аулах, тобто на місці водозабору. І, звичайно, що це дуже індикативне місце. Це там, де відбувається, власне, забір води для потреб питної води великої кількості мешканців Дніпропетровської області, не тільки міста Дніпра. Тому ми будемо відслідковувати там за 28 фізико-хімічними параметрами. Вже найближчим часом ця інформація з'явиться і в мережі онлайн. Ми зараз в тестовому режимі її відпрацьовуємо і будемо цю інформацію надавати. Ну, а згодом, звичайно, ми будемо розвивати і водну частину моніторингу для того, щоб надавати вже інформацію, яка у нас вода поверхнева знаходиться в кінці міста Дніпра, тобто в нижній частині. Це дуже важлива інформація. Дніпрянам
дійсно вона потрібна. Зараз ексклюзивна, і станції, це перша презентація саме у вас. І виходить, що станція аналізу точної якості поверхневих вод і точної якості повітря, вже дві станції будуть працювати до кінця року. Так, і я хочу ще додати. Було, до речі, протягом роботи системи моніторингу, звичайно, що нам задаються тисячі запитань. І ми намагаємося з Олексієм на ці запитання відповідати. І в ефірах ми ведемо свої стріми, ми відповідаємо на Фейсбуці. От одне із таких запитань було з приводу того, що відповідно до постанови Кабміну і норм європейського законодавства, тобто директиви про забруднення атмосферного повітря, прилади, які мають вимірювати стан атмосферного повітря, мають бути референтними. Обладнання має бути референтне. Але ж, звичайно, що з урахуванням того, що бюджет дуже обмежений. Ми поки що маємо тільки дві такі станції, одну станцію пересувну, другу станцію стаціонарну, але оці дві станції вповні відповідають і нормам європейського законодавства. Але ж, звичайно, ми не можемо забезпечити вповні, ми дуже хотіли б поставити таких станцій сотню, наприклад, в Дніпропетровській області, але ж, на жаль, бюджет обласний не витримає такого навантаження. Тому ми робимо таким чином, що та частина, де ми маємо більш дешеве обладнання, нам надає загальну картину, а вже більш точним обладнанням ми вимірюємо уже в тих точках, де ми бачимо, що є якісь суттєві перевищення. Це перше. І друге, коли у нас є якісь проекти на кшталт того, як зараз ми ведемо партнерський проект із Дніпровською міською радою, ми робимо протягом вже декількох місяців вимірювання саме по місту Дніпру, по стану атмосферного повітря і поверхневої води. І як тільки ми закінчимо першу фазу цього проєкту, ми зробимо, звичайно, доповідь, зробимо аналіз того, що відбувається, тому що, звичайно, дуже цікаво подивитись в режимі онлайн. Звичайно, дуже цікаво, а що відбувається зараз, в цю хвилину, в цю секунду, десь в якомусь місці, там, де, наприклад, вимірює мобільна лабораторія або стаціонарна. Але ж, звичайно, для того, щоб надати а вже аналітичну інформацію необхідно всі зібрані дані обробити. І ми цим займаємося, ми це робимо, тому що Центр екологічного моніторингу – це в тому числі і дослідницька установа, наукова установа, тому ми будемо надавати таку вже аналітичну, науково-популярну інформацію громадянам. Я, до речі, якось влітку до Олексія зверталася, що ж зараз коїться з повітрям у Дніпрі, коли візуально було видно, що якийсь начебто такий мілкий пил, так, був усюди, наче димка така. І Олексій дійсно мені надсилав інформацію зі станції моніторингу, так? Та це якраз та можливість, коли коли щось відбувається. Цього року це було неодноразово. Навесні були, коли були великі пожежі і в Чорнобильській зоні, і локальна, тобто пожежонебезпечна ситуація. Ми це відслідковували, і ми бачимо, по-перше, хочу зазначити, що дуже важливо якраз для наших національних українських умов, чому важливо такий розвиток саме в реальному часі. Тому що історично склалася певна недовіра до інформації, яка дає офіційна влада. Це якраз той крок, який показує, що ось це відкрито, це можливо, ви можете бачити, тому що це не зовсім, скажімо так, ситуація, яка не зовсім характерна там для Західної Європи, тому що вони трошки іншим шляхом, але у них немає такого історичного процесу, тобто немає такої недовіри до влади. З іншої сторони, краще перевірити. Якщо люди перевіряють, то це теж добре. Безумовно. Ну, звичайно, і тут, знаєте, теж дуже цікаво, от ми бачимо, знову ж таки, на Фейсбуці, і нам прямо пишуть різні люди. Дуже цікаво склалася інформація в місті, така ситуація в місті Дніпрі, коли дніпряни можуть написати до міської ради, що їх турбує щодо екологічної ситуації, і після цього виїжджає, оскільки у нас є спільний проект, виїжджає мобільна станція Центру екологічного моніторингу, і для багатьох людей це щось взагалі космічне. І ми дивимося, які відгуки йдуть на Фейсбуці, що такого не може бути. Як це? Люди звернулися до міської ради, і тут виїздить лабораторія, яка дуже дорога, що такого не може бути. А насправді це абсолютно реальна річ. І я просто, ну, люди насправді можуть просто звертатися до міської ради. Розкажіть, будь ласка, куди саме звертатись, куди писати, куди телефонувати? До речі, писати от на сьогоднішній день в рамках нашого спільного проєкту з Дніпровською міською радою, між Дніпровською міською радою і Центром екологічного моніторингу,
Ми проводимо вимірювання стану атмосферного повітря, як я сказав, і поверхневих вод, і громадяни просто можуть звертатися із звичайними зверненнями на ім'я міського голови чи Дніпровської міської ради в абсолютно довільній формі із запитами, і на ці запити, звичайно, що ці запити потім ми аналізуємо. Ну, якщо раптом в одному дворі буде 10 запитів, звичайно, не буде 10 разів виїздити туди машина центру екологічного моніторингу. Але ми аналізуємо ці точки. Наприклад, були там точки, які стосувалися заводу Потоки, чи точки, які стосувалися Придніпровської теплової станції, чи Дніпропетровського моторогійного заводу. Звичайно, в цих місцях ми проводимо вимірювання. Тому я просто ще раз закликаю громадян, звертайтесь до Дніпровської міської ради. Або до Дніпропетровської обласної ради, звичайно, так. Олексію, а скажіть, будь ласка, де, на якому сайті знайти ось цей віджет, який зазначає аналіз якості повітря, і на якому сайті знайти, буде знаходитись мапа, яка зараз розробляється? Ну, по-перше, є сайт «Екомоніторинг.Інфо». Це офіційний сайт Центру екологічного моніторингу, де можна знайти віджет як графічний, так і текстовий. Окрім цього, інформація розташована з цими ж віджетами на офіційному сайті обласної ради, обласної державної адміністрації. І більше того, зараз більше, ніж, здається, 28. Майже 30 сайтів, де розташована ця інформація. Це сайти новин. Здебільшого це сайти новин в різних містах. Наприклад, в Нікополі у нас там є кілька станцій моніторингу. Там, наприклад, на сайті, на якомусь сайті новин, наскільки я пам'ятаю. Встановлюю віджети. Так, це віджети. І, до речі, ми можемо поділитися цими віджетами із всіма, хто хоче. Так, він абсолютно безкоштовно встановлюється, і за рекомендацією наших фахівців вони дадуть, скажімо так, інструкцію, як це зробити. А те, що стосується мапи, ми спеціально зареєстрували домен, і ми зробимо презентацію. Це буде, звичайно, на всіх сайтах і Дніпропетровської обласної ради, і облдержадміністрації, Дніпровської міської ради, і на Центрі екологічного моніторингу відзеркалений цей лінк буде. Але це буде як окремий підпроєкт. Це робиться в рамках нашої спільної роботи з облдержадміністрацією. Тому ми зробимо окремий анонс, розкажемо, покажемо, як цим всім користуватись. От на цьому тижні ми вже закінчуємо роботу над цим проєктом. Чи будете тестувати або вже будете ділитися? Ну, це кінець тижня, ще будуть проводитися тестування. Я думаю, що десь наступний тиждень або за тиждень десь ми вже зможемо його відкрити для відвідування громадян і, можливо, там, ну, в такому напівтестовому режимі. Павло, ви казали, що для створення ось цієї мапи ви залучили і громадські організації також. Для створення цієї мапи ми якраз саме створення ми не залучали. Створюють фахівці, програмісти, адміни, інженери, які до інформаційного наповнення, звичайно, ми користуємося і будемо користуватися всіма можливими ресурсами. Тобто є кілька громадських мереж моніторингу, є гідрометеорологічний центр, є інформація, яка надається з підприємств. Зараз ми цю інформацію вже отримуємо. Тому там має бути розташовано вичерпний перелік всіх можливих джерел інформації, які є на сьогоднішній день. І ми, звичайно, будемо додавати. Тобто це буде такий універсальний інструмент, дуже сучасний, яким можна буде користуватись. Скажіть, будь ласка, коли ви аналізуєте от загалом ситуацію по моніторингу, моніторите, коли ви надаєте рекомендації владі, місцевій владі, обласній владі для, так би мовити, якихось потрібних дій, змін в екологічному плані? Це наприкінці року, чи в якому періоді, чи скільки років, чи скільки часу треба аналізувати, моніторити, щоб складати ось такі звіти? Ну, це постійний процес. По-перше, якщо казати про завдання моніторингу взагалі, то зараз ми на етапі, скажімо так, на етапі формування розуміння про точний стан атмосферного повітря. Ми вже розуміємо, де гірше, де краще, але поки що потрібне додаткове вивчення для того, щоб говорити про прогнозування. Тому що це доволі такий складний механізм і потрібна ще додаткова обробка цього. А як щодо рекомендацій для влади, ну, по-перше, ми і самі це вже беремо, тому що
управління екологією обласної ради, наприклад, яке я очолюю, вже зараз воно бере за основу, воно вже спирається на ті дані, які ми маємо, і рекомендації певні, які приймаються обласною владою, обласними депутатами, профільною комісією, воно вже зараз виходить із цих знань, скажімо, тобто так, аналітики цієї. Спільно співпрацюєте вже? Ну, безумовно. Також департамент екології обласної державної адміністрації, як структура, яка відповідає там де юре, скажімо так, за стан моніторингу взагалі. Також такий тісний контакт з ними є і обмін даними. Тобто це спільна робота, дуже важливо розуміти, що це спільна робота. Тут не є хто краще, хто гірше. Це той спільний результат, який і дає нам можливість оцінити, який стан, і прогнозувати як економічні, так і екологічні якісь, ну скажімо так, перспективи. І керуватися ними при прийнятті рішень на рівні обласної влади. А чи бувало таке, що за час створення моніторингу, системи моніторингу, чи виявляли ви якісь критичні ситуації завдяки от саме моніторингу, аналізу якості повітря, їх, так би мовити, припиняли, чи якось змінювали ситуацію? Так, звичайно, те, що ми можемо виявити, це абсолютно точно, і ми такі знаходили, виявляли такі ситуації. І це перш за все, якщо якась пожежа, у нас навіть виїздили наші станції під час пожежі на підприємствах. Але тут важливо яка річ, що центр моніторингу не є контролюючим органом. Тобто ми все ж таки аналітичний і науковий центр, який надає інформацію, яке може змоделювати те, про що Олексій казав. Ми можемо змоделювати, ми зараз вже будемо і робити якісь прогнози. У нас є дуже потужний і потужні можливості програми, якими ми користуємося для того, щоб це змоделювати і прогнозувати, і вже надавати інформацію для прийняття рішень. Тобто ці рішення мають бути науково обґрунтованими. Ці рішення мають спиратися на ті дані, які є реальними. Тобто у нас є і кількісний аналіз, і якісний аналіз довкілля завдяки нашій системі екологічного моніторингу. Тому, звичайно, що виявляючи, аналізуючи, моделюючи і прогнозуючи, ми цю інформацію надаємо для decision-making, для прийняття рішень. Але все ж таки те, що стосується контролю і зменшення навантаження, звичайно, що це знаходиться в компетенції не тільки обласної ради і міської ради. Це знаходиться тут в компетенції міністерства і Верховної ради України. Державної екологічної інспекції теж. І перш за все Державної екологічної інспекції, на яку ми дуже сподіваємося, що вона має бути реструктурована докорінно і зараз запрацює вже як реальна сила на кшталт поліції, яка і буде, власне, цим інструментом контролю і покарання у разі грубого порушення чинного законодавства. Наскільки зараз є якісною співпраця з Державною екологічною інспекцією нашої області? Дуже коротенько, бо вона вже дуже коротенько. Є великі проблеми. Зараз взагалі-то як йде повне перезавантаження. Дійсно, зараз створюється нова структура абсолютно. Як тільки вона буде створена, я сподіваюся. Тому що я і Павло неодноразово ці питання підіймали на рівні обласної ради. Ми викликали очільників, хотіли спілкуватися. Є проблеми. Саме з цією структурою є проблеми. Дуже чекаємо на реструктуризацію, зміну цієї структури. Дякую вам велике за те, що прийшли, розповіли про систему екологічного моніторингу. Чекаємо нових, так би мовити, ваших змін, і взагалі вони дуже будуть важливі. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!